Депутати Миколаївської міської ради зібрались на перше пленарне засідання 9-ї вже чергової сесії. Чи вдалося їм плідно попрацювати і конструктивно вирішити нагальні проблеми міста? Про це сюжет Олени Міщенко та Андрія Заворотнього. За традицією, перед початком сесії біля міськвиконкому збираються різноманітні пікети. Активісти таким чином намагаються привернути увагу народних обранців до окремих питань. А якщо пощастить, то й отримують слово у сесійному залі. Цього разу пікетів було кілька. Проте десяток учасників змогли зібрати хоча б прибічники ярмарку на Колодязній. До речі, проблема існування цього ярмарку вихідного дня стоїть гостро вже не один рік. Ми там півдня в тиждень торгуємо своїми товарами, тому що той, хто вирощує, той не може торгувати кожен день на ринку, і місто немає на ринках. От комусь ярмарка мішає, тим більше по всій Україні є ярмарки. Раз в неділю приїжджають сільські і привозять свої продукти. Куди діватися з селу? Обговорення цього питання отримало продовження в сесійному залі. Тут думки депутатів розділились. Однак дійшли згоди, що міський голова до з'ясування питання надасть протокольне доручення, аби адміністрація центрального району припинила будь-які перевірки учасників цього ярмарку, і люди могли б спокійно торгувати власною продукцією. Знову зайшла мова про обрання секретаря міської ради, а також депутати забажали отримати від міського голови Олександра Сінкевича склад нового виконкому. Почти на каждой сессии я добиваюсь одного и того же вопроса. Вот к вам. У нас единственный город, подчеркиваю, единственный областной город на Украине, в котором нет на сегодняшний день исполнительной власти, нет, соответственно, секретаря совета и дальше по вытекающей. Олександр Сінкевич зауважив, що своє право подання кандидатури на посаду секретаря міської ради він вже використав. Тому тепер всі права мають депутати. Слово взяв Ігор Дятлов, який запитав, чи готовий мер підтримати будь-якого кандидата, який набере потрібну кількість підписів. В принципах моєго определення депутата, я вже видвигав таку кандидатуру, має бути перше – порядочність. Тут сьогодні є всі порядочні у нас депутати, в всякому випадку я на це сподіваюся. Второе – уважение среди других депутатов в депутатском корпусе. Здесь тоже достаточно таких людей. Третье – отсутствие мэрских амбиций. То есть этот человек не должен сидеть и ждать, чтобы воткнуть мне в спину нож. Кандидатура на посаду секретаря міськради повинна набрати 28 підписів. Тоді її подають на розгляд міському голові. Тепер народним обранцям потрібно добре подумати, хто обійме посаду секретаря. Запитання та обговорення різноманітних проблем могло тривати ще довго. Однак депутати Юрій Гранатуров та Сергій Кантор зауважили, що потрібно починати працювати, а все інше обговорювати, коли дійдуть до розгляду пункту «Різне». Ми в цьому сесійному залі вже приймали рішення в початку сезону. Перше. Начинаем сессию вовремя. Сегодня мы ее начали в 10 часов 17 минут. И начинаем ее с повестки дня. Сейчас у нас 10:55. Мы еще не работали. Обговорення порядку денного затяглося майже на годину. Депутати навіть оголосили перерву і зібрались у дорадчій кімнаті з приводу вилучення кількох питань з порядку денного. Проте просто перенесли їх на друге пленарне засідання і розпочали роботу сесії. Першим питанням стало розірвання договору на оренду землі, де замість станції техобслуговування та магазину збудували незаконну АЗС. Ми можемо з вами наблюдати кричаще несоблюдення цільового назначення, де вмісто магазину і станції техобслуговування построєна автозаправочна станція. Більше всього возмущає в тому числі і те, що, несмотря на общественний резонанс, підприємці вопиючим способом ускоряють запуск свого бізнесу. Депутати вирішили договір розірвати. Проте активно попрацювати їм так і не вдалося. Із 88 запланованих питань не розглянули і 10. Каменем спотикання стало питання про відмову заключення договору на встановлення тимчасових споруд, а точніше горізвісних будок. Депутати від опозиційного блоку просто витягли свої картки з пультів для голосування. Олександр Сінкевич закрив засідання. Ви дивитесь крапки над «і». І гість нашої студії – Дмитро Сергійович Січко, депутат Миколаївської міської ради, заступник голови фракції партії «Об'єднання "Самопоміч". Я вас вітаю. Ну, власне, про сесію, сюжет, про яку щойно ми подивилися, як би ви охарактеризували її підсумки? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, Федір. Ну, у нас відбулася певна надзвичайна подія, як для міста Миколаєва. Була
зірвана сесія Миколаївської, чергова сесія Миколаївської міської ради, зірвана депутатами фракції «Опозиційний блок». І це, напевно, вперше в історію, як мінімум, цього скликання, коли депутати, які прийшли на сесію, відмовилися приймати участь в голосуванні, відмовилися приймати участь в розгляді питань, які винесені на сесію. Що би я хотів відмітити або прокоментувати стосовно даної ситуації? По конкретному питанню, думаю, да, на увазі. Да. Ну, камнем спотикання для цієї ситуації стало питання, яке, в принципі, ми не очікували проблеми по цьому питанню. Це відмова Миколаївської міської ради в укладенні договорів строкових сервітутів на тимчасові споруди. Тимчасові споруди – це мається на увазі ті ж самі позвонішки, кіоски, ларки, які і так заполонили наше місто. Це питання було винесено на початок сесії, я думаю, як мінімум з точки зору того, що всі фракції, всі депутати розуміють, що коли були вибори попереднього року, то головною вимогою всіх мешканців міста Миколаєва було привести місто Миколаїв, вулиці, площі в нормальний стан. Відійти від так званого будкограду, який у нас заполонили останній рік місто Миколаїв. І тому з нашої, з нашої точки зору це питання взагалі не повинно було викликати питання, проблем. Але вийшло так, що депутати фракції «Опозиційний блок» якраз на даному питанні відмовилися приймати участь в голосуванні, виняли картки для голосування і таким чином зірвали сесію. Трошки докладніше про зміст цього питання. Що він передбачав? Закрити частину, не продовжувати договір сервітуту у більшості чи якісь частини? Що саме цікаво, що дане питання передбачало відмову в розміщенні нових тимчасових споруд. Тобто ті підприємці, які мали вже договори, які мають тимчасові споруди, вони працюють без питань. Це стосується тих нових заявок щодо розміщення нових будок, нових кіосків, нових позвонішок, які хотіли би розмістити. Тому сказати, що ми би деяким чином обмежували підприємницьку діяльність, я би так не сказав. Тому що ті підприємці, які в рамках закону працюють, в рамках закону розташовують свої, скажімо так, тимчасові споруди, не мають, в принципі, питань. Але по новим якраз ось виникли такі проблеми. Причому звертаю вашу увагу, що перед цим питанням була виступила головний архітектор міста Миколаєва, яка сказала, що даний список даних споруд, їх розміщення порушують державні будівельні норми. Тобто це не просто бажання окремих депутатів відмовити, це розміщення цих тимчасових споруд порушувало державні будівельні норми. Ну, для того, щоб зрозуміло, що ці споруди могли розміщуватися, наприклад, на пішохідних там, переходах, в небезпечній відстані від проїжджої частини, закривати більшість якогось там тротуару, що було б незручно було для мешканців і так далі. Тобто це споруди, розміщення яких протирічило закону. Я багато можу показати таких самих споруд, які зараз перекривають пішохідні переходи, просто тротуари перекривають. Вони всі на законних підставах працюють? Розумієте, зараз є багато питань, але цілий рік, я думаю, що мешканці Миколаєва це повинні бачити, і вони повинні оцінювати це напрямок роботи. Міська влада міста Миколаєва займається очищенням вулиць. Ви бачили і пікети під міською радою в даному випадку, де деякі підприємці, розміщення яких є незаконно. Я лише уточнюю, ви сказали, що питання стосувалося майбутніх, тобто да, майбутніх. І планують, да. А ті, які вже працюють, вони всі працюють на законних підставах, чи не можна так сказати? Я не можу сказати, але я думаю, що в принципі, напевно, є і тимчасові споруди, які, в принципі, розміщені незаконно. Різними просто способами, можливо, отримали. Напевно, так. Да. Тобто вони одержували ще рік тому, 2-3-4 тому назад, і на зараз ми маємо укладені договори, які, в принципі, є дійсними. Але поступово, я думаю, що доходить питання і до цих споруд. Важливе питання паралельно, яке, я не знаю, чи на комісіях міської ради розглядається воно чи ні, це працевлаштування тих, хто, можливо, втратить роботу через закриття і не отримає цієї роботи, тому що не дозволять відкрити нові. Це розглядається питання, бо воно дійсно важливе і, в принципі, на цьому акцентують увагу ті, хто протестує проти закриття таких. Безумовно, питання не так стоїть. Питання стоїть трошки іншим шляхом, що
тимчасовим спорудам, які порушують відповідно ці будівельні норми, буде запропоновано інші місця. Тобто не йдеться мова про закриття підприємницької діяльності, не йдеться мова про закриття як такого приватного бізнесу. Будуть запропоновані в рамках закону інші міста, які не порушують норми. Все дуже просто. Да, можливо, звичайно, це не зовсім буде влаштовувати підприємців. Но, на жаль, у нас півмільйони міста і 500 тисяч мешканців, трошки менше мешканців, все ж таки повинні бути зацікавлені, як виборці і як мешканці 7 Миколаєва, щоб на вулицях, на площах був наведений лад. А підприємцям буде запропоновано і вже пропонується, наскільки мені відомо, інші місця. Наскільки вони зручні, це питання, звичайно, вже інше. Наскільки касові питання. Да, так, абсолютно вірно. Наскільки це касові питання. Тому, повертаючись трошки до сесії, що би я хотів зазначити ще? Ну, фактично, відмовивши голосувати і зірвавши таким чином сесію, ми, ну, не ми, скоріше, а депутати партії «Опозиційний блок», відповідно, фактично не дали можливість міській раді розглянути і інші сотні питань, які були винесені на порядок денний. Це питання тих же самих підприємців, які законно і відповідно до норм закону, до норм державних будівельних норм розміщують свої тимчасові споруди. Це земельні питання. А обійти не можна було це питання продовжити по порядку денному? Чи вони просто відмовились? Ну, ви бачили, відповідно, напевно, спостерігали за сесією. Депутати опозиційного блоку просто виняли картки і відмовилися голосувати. Відповідно, і продовжувати. Ну, не знаю, чи далі би вони вставили, тобто я не можу запобігати вперед, але по факту, коли ми йдемо по черзі питань, які винесені по порядку денному, напевно, якщо вони відмовилися категорично по такому питанню, то вони і далі не бажали працювати. У нас залишається максимум пару хвилин. Що хотів би уточнити? У опозиційного блока на два депутати менше, ніж у решти, скажімо так, фракції. Так. І певний час ця решта могла мобілізуватися і голосувати навіть без їх участі, коли вони взагалі ігнорували сесії. Сьогодні це неможливо? Можливо, але дуже багато питань. Тобто, в даному випадку повинні інші фракції зібрати абсолютну кількість депутатів, всі повинні з'явитися. Але життєві ситуації такі, що один захворів, інший на роботі. І тому створити таку стійку, скажімо так, можливо, коаліцію, достатньо складно. Вона має тимчасовий характер, можливо, в залежності від того, які питання виносяться, це раз, і по-друге, скільки депутатів реально прийдуть на сесію. Тому ми не можемо сказати, що у нас зараз є така стійка коаліція, скажімо так, трьох фракцій. Але що би хотів би ще відмітити, що останній час деякі наші підприємці, можливо, говорять про те, що міська влада не працює. Але по факту, от ми на прикладі останньої сесії бачимо, що питання, напевно, не в міській владі, в виконавчому комітеті, який, в принципі, намагається наводити лад на вулицях, на площах, а питання, напевно, в депутатському корпусі, який не бажає працювати, заважає фактично працювати і, як мінімум, я думаю, що ігнорує по цьому питанню, в рамках того відмови, скажімо так, укладення статутів, ігнорує побажання і інтереси мешканців. Тому що на виборах всі фракції, виборці всіх фракцій підтримували одну позицію – відійти від Будкограду, очистити вулиці, зробити нормальним ведення бізнесу. На жаль, ми бачимо, що більше питань, напевно, тут повинно виникати до міської ради, а не до виконавчого органу, який намагається, знову ж таки, зробити дане обіцяне реальністю. Я вам дякую за участь у програмі. Будемо сподіватися, що міська рада запрацює. Тому що на фоні того, що відбувається в обласній раді, якщо ще міська перестане працювати. Я теж сподіваюся, тому що ми повинні йти спільного порозуміння і працювати так, щоб виборці і мешканці почули результати нашої роботи. Дякую. Да, дякую.